І далі з нами на зв'язку Юрій Подорожній, політтехнолог, експерт Центру суспільного розвитку. Вітаю вас, пане Юрію. Ну, отже, ми бачимо цинічну провокацію росіян, повний косплей взагалі гітлерівців 1 вересня 39-го року. От вони, як повідомляє командування повітряних сил, зараз процитую, о 14:30 надійшла інформація, що російські літаки вилетіли з аеродрому Дубровиця, це Білорусь, зайшли на територію України, розвернулися над нашим населеним пунктом Городичі. І після того нанесли вогневі ураження по населеному пункту Копані. Це вже Білорусь. Зараз 9-й прикордонний загін спостерігає зайняття цього населеного пункту ворогом. Ну і, очевидно, неспроста Лукашенко сьогодні бліяв психотропними своїми мареннями про те, що Україна збиралась, виявляється, напасти на Білорусь об 11-й годині ранку 24 лютого. Як далі буде розвиватися ситуація? Ну, ми ще кілька днів тому, доброго дня, вибачте ж всім ще раз, і ми ще кілька днів тому обговорювали, що білоруська армія, білоруські війська не вагаються, чи вступати в війну в Україні безпосередньо. Навіть були повідомлення, що там якісь військові бойкотували такі рішення. Лукашенку сьогодні необхідно пояснювати не тільки тим, хто в Україні, чому вони будуть з нами воювати і чому вони ведуть свою армію проти нас, і чому з їх території Російська Федерація активно розгортає бойові дії щодо України. Йому ж і білорусам треба пояснити. Необхідно ж внутрішній електорат мобілізувати, що, от, мовляв, дивіться, укрофашисти, чи як вони там нас називають, готувались до війни, вони готові вбивати. От сьогодні такі обстріли були нашої території. Це ж неспроста. Нам ж нема що робити, маючи такий фронт від Польщі до Миколаєва по колу, по нашому кордону, ще починати обстрілювати білоруську територію. Тому для Лукашенка це є більше такий хід внутрішньополітичний для внутрішньої мобілізації і для внутрішнього пояснення, чому його війська будуть перетинати український кордон і воювати з українцями. І я вам хочу сказати, що так, як я і передбачав, білоруси вступлять в цю війну своєю армією, але очевидно вже настав час. Ми з вами бачимо інформацію про ті втрати, які сьогодні наносить українська армія росіянам. Очевидно, все це коштує не тільки гроші для Росії, я маю на увазі техніка там і так далі, а й надзвичайні, просто колосальні людські втрати, які за ці два тижні отримала російська армія. Я нагадаю, що ці втрати співмірні з усією війною в Афганістані, яку вів Радянський Союз свого часу. Тому сьогодні шукаються резерви як в Російській Федерації, так і, очевидно, Путін гне Лукашенка, щоб той якомога скоріше кинув топку і білорусів для того, щоб остаточно, знаєте, вимазати Лукашенка в цю війну і примусити і білоруський народ відповідати в кінцевому підсумку за ту війну, за ті страждання, за ті вбивства, які сьогодні розгорнула російська армія на українській території. Тому, що ж, ласкаво просимо, брати білоруси, якщо ви не здатні повалити свого диктатора і змушені будете сідати на військову техніку і заїжджати в Україну, ну що ж, змушені, але дамо й вам бій. Пане Юрію, ну, очевидно, що русські баби так швидко не рожають Путіну нових солдатів. Але ж в Білорусі трошки дещо інша ситуація. Так, в них там картопляний дуче і всі ці речі. Але білоруси в 2020 році повстали, і в них вже є ці, нехай зачатки, але в них є розуміння, бодай того, що таке нація, що таке гідність. І Лукашенко, і про це говорили, зокрема, і представники білоруської опозиції, що Лукашенко насправді дуже ризикує, тому що він може втратити ж і всередині контроль. І в Білорусі це не, ну, по ресурсам це ж не Росія.
Ну, дивіться, ризикує, звісно, я погоджуюсь, що він ризикує, і що є в Білорусі, на відміну від Росії, опозиція, прозахідна опозиція, або давайте назвемо її так, в цій війні проукраїнська опозиція, тобто частина білорусів і значна, яка не буде підтримувати. Ну, але ж ми з вами маємо розуміти, що Лукашенко зараз не міряє цю війну і всю політику, яку він здійснює, логікою. Він вимірює все, що відбувається. Пане Юрію, є ви з нами на зв'язку? Вертайтеся до нас. Чекаємо відновлення зв'язку з Юрієм Подорожнім, політтехнологом, експертом Центру суспільного розвитку. Нагадую, що буквально вже годину тому росіяни обстріляли населені пункти Білорусі, видаючи це за українську атаку, щоб таким чином легітимізувати втягнення у війну саме і білоруські війська. А сьогодні зранку Олександр Лукашенко, самопроголошений білоруський президент, був у Путіна на поклоні. Пане Юрію, є ви з нами? Ну, якраз ми перервали з вами на цьому поклоні, про який я казав. Сьогодні Лукашенко міряє політику і своє президентство або свою дупу на кріслі президента білоруського лише одним моментом. А чи потрібно догодити Путіну чи ні? Він ж сьогодні не зважає на білоруський народ. Вся його опора – це силовики, це КГБ білоруське, це військові, це його теперішня опора Юрію, почекайте, давайте згадаємо 2020 рік, коли головна опора Лукашенка, це були саме, ну там, міліціонери, оці там КГБ його, а от на армію він насправді у 2020 році так не міг покластися. І ми бачили те відео, коли білоруські армійці казали, що ні, нам з цим куку не по дорозі. Чи він думає, що... Я би зовсім однозначно не говорив про це по причині того, що він зробив в 2020 році всі висновки, в тому числі і кадрові. Я не думаю, що сьогодні в армії, як силовій структурі, у Лукашенка є якась опозиція. Можливо, хтось там є незадоволений і неможливо, а швидше за все. Але це не критично, принаймні, поки не поїдуть труни з території України. Пане Юрію, не поїдуть. Бачите, труни не доїжджають до мамок, тому що спалюють і присилають тільки похоронки. А похоронка – це папірчик. Це не має такого емоційного, насправді, ефекту суспільного, як от труна. Розумієте, тут трошки інша ситуація. Якщо в Росії Росія, як говориться, Росія большая, то Білорусь надмаленька країна. І при тій кількості населення знати про те, що хтось загинув і передали про це інформацію, а ще й не видали тіло, це буде для Лукашенка насправді дуже серйозним тиском. Але я ще раз хочу наголосити, він зараз не міряє ситуацію, реакцію свого суспільства. Він міряє ситуацію по сприянням або, скажімо, добрим словом Путіна, або його поганим словом. Бо він прекрасно розуміє, що його президентство закінчиться в Москві. Він саме туди уїде. Він не залишиться в Білорусі за будь-яких обставин. Як би далі події не складались. Тому Лукашенко саме таким чином себе поводить і намагається якомога більше днів. Я тут ще раз наголошую, коли б білоруські війська вступлять на українську землю і їм прийдеться тут воювати, так от відлік уже піде того перебування Лукашенка на дні. А ще, пане Юрію, хотіла запитати, білоруські ж баби теж бистро не наражають. І очевидно, і вони говорили на оцих своїх чайних психотропних посиденьках з Путіним ще й про ОДКБ. Була на початку війни заява Казахстану, що вони своїх, надсилати не будуть, наше їм це треба. Але залишається ще Вірменія, я, правда, не думаю, що Вірменія теж сюди когось зайшле. Але які ще будуть у Путіна далі маневри, коли трупи, він закидує Україну трупами, їх тут нищать, де ще йому брати нових воїнів?
Та ніде, ну, вигрібать все, що можна вигрібсти з Росії. Яка Вірменія? Хай вони там з Азербайджаном розберуться. Як тільки їх військові, які здатні вести бойові дії, покинуть територію Вірменії, я думаю, що Баку в Азербайджані підніме, Баку в столиці, в Єревані підніме свій прапор на другий день, якщо таким чином вірмени будуть оголятись. Точно та сама історія з рештою членів ОДКБ, ну про це смішно говорити. От, знаєте, ця позиція Казахстана, нейтральна позиція Казахстана, сьогодні для нас на руку, і я впевнений, що Токаєв навряд чи рішиться відправляти якісь війська, бо, власне, те, що відбувалось в січні в Казахстані, показало, що казахська армія не здатна воювати в реальній війні або реальні виконувати якісь задачі. Тому Токаєву свої б там проблеми вирішити, а про решту учасників ОДКБ, ну, немає про що. Почекаємо, може пан Юрій ще повернеться. Пане Юрію, є. І залишається один Лукашенко, якого Путін, ну, примусить вступити в цю війну. Знаєте, будемо чекати і зло на Лукашенка, а ті війська, які він може випустити. От він наче ж в лоно славянства закликав, що він прийде і поверне нас в лоно славянства разом з великим руським народом. Ну, очевидно, як по зубах отримала путінська армія, рівно по таких самих зубах отримає і лукашенківська. І знаєте, я думаю, що п'ятий канал дивляться люди в Білорусі. Я хочу закликати всіх не виконувати злочинних наказів, за які потім будуть розраховуватися не тільки президенти, а й кожен, хто перетне кордони нашої держави. Ну, це правда. Кожен, хто до нас з мечем приходить, той від джевеліна і гине. І ми це демонструємо вже 16-й день поспіль. І нам, в принципі, все одно, хто нам славянський мір буде нести, одні чи інші. Дякую вам дуже, пане Юрію. Пан Юрій Подорожній, політтехнолог, експерт Центру суспільного розвитку, був з нами на зв'язку.